которые помогут вам с любыми вопросами. Обращайтесь напрямую к ним, не создавайте лишнего движения вокруг колонки. Получается на лавочке, и чтобы возле меня лизался парень с парнем. Вот этого я не приветствую, не хочу, чтобы мои дети видели то, что... Чтобы их не было. Thank you.
говорите, вы сегодня пришли с позиции, какой основной месседж? Основний меседж показати, це акція протесту насамперед, показати, що в нас ну, не місце для гей-парадів, ну, на мою думку і на думку моїх однодумців, тому що це нормально, в час, коли в країні війна, хлопці на сході гинули для того, щоб геї ходили. Та й взагалі цю проблему ось цих хворих людей потрібно вирішувати вдома в себе в ліжку, не потрібно відносити на публіку, на мою думку. І ви знаєте, є в нас багато проблем, у нас дороги не як в Європі, зарплатня не як в Європі, рівень життя, гроші не як в Європі, корупція море. Зате ми хочемо випробувати себе через жопу. Ну це не нормально. Одесса без пидоров! Одесса без пидоров! Одесса без пидоров!